6 лютого, 22.30, за київським часом у штаті Флорида пройшов тестовий запуск нової ракети, що здатна доставити людей на Марс. Експерти називають цю подію великим досягненням у підкоренні людиною космосу. За планом, три прискорювача ракети мали приземлитися на наземні майданчики, що розташовані в Атлантичному океані. Із завданням впоралися лише два. Третій не долетів до пункту призначення лише 100 метрів. Сама ж ракета відправила до космосу вантаж – особистий автомобіль Ілона Маска, червоний кабріолет Tesla Roadster. За кермом автівки знаходиться манекен у скафандрі. На панелі машини написано «Do not panic» – без паніки, а з динаміків грає популярна пісня Девіда Боуї. Об'єкт вийде на еліптичну орбіту, що простягається від Сонця до Марса, та буде курсувати цим шляхом найближчі декілька сотень мільйонів років.